Тим часом життя продовжується, і у нічній його частині в Дніпропетровську на рубежі зими та весни почали відбуватися дивні, майже містичні речі. До парадної будівлі на вулиці Дзержинського у сутінках під'їжджають численні автомобілі. І жодного дешевого. Їхніх нарядних пасажирів тут явно чекають. Вишуканий швейцар, народжений під сонцем Африки, до всіх однаково люб'язний. Банкір Дубілет із мамою та дружиною. Вітаємо. Футбольний тренер Протасовий з жінкою – добрий вечір. Його столичний колега Олексій Михайличенко. Дуже приємно. Пан Сафіулін – раді бачити. Знаменитий Бубка – приємного відпочинку. Численна преса пильно вглядається в знайомі та незнайомі обличчя. Вишукує смачного для світської хроніки. І нарешті вона. Та, заради якої відклали невідкладне власники особистих запрошень і виклали по $1000 інші, готові платити за один лише доторк до високого мистецтва. Сонячна іспанка і справжня жінка у своїй майже 75 велика і неперевершена Монсеррат Кабальє. Виходячи з авто, прима загубила коштовну сережку. Її послужливо подають і дехто потайки хреститься. Погана прикмета. Але сеньора не забубонна. Вона зізналася, що ані дата 29 лютого, ані прикра пригода із прикрасу не завадять їй в улюбленому дарувати мистецтво. Головне – міцний сон. Після складного перельоту з Пекіну, поїздки електричкою та прес-конференції – омріяний відпочинок. Він вже позаду, і прима готова. Але її виступ, апофеоз вечора, ще не скоро. Сонечка коштовна, суму гонорару передають пошепки – 150 тисяч євро за 15 хвилин. Чи воно того варто? Терпіння, панове, чекайте півночі. Втім, панство не сумує. Після поцілунків та привітань прискіпливі оглядини одне одного. Чи нема часом подібних суконь? Дегустація тонких напоїв та пундикових тарталеток. Стиль європейський, розмах слов'янський. Аби потрапити до унікального Дніпропетровського культурного центру опера, нам довелося витримати декілька серйозних випробувань. По-перше, випробування червоною килимковою доріжкою, просто як на церемонії вручення Оскару у Голлівуді. По-друге, дуже суворий дрес-код. І нарешті нам залишилося одне єдине, останнє і найприємніше – випробування великим мистецтвом. Дрес-код, до речі, суворий. У запрошеннях вказано формал. Для чоловіків – темні костюми, для жінок – чорні сукні. Програма «Культурне меню» за дрес-кодування вдячна Гранд-галереї. Аби не ці добрі люди, не було б на нашій вулиці свята, а у вас – цього репортажу. Урочистий траур по джинсам і футболкам витримують не всі, хоча усі у вечірньому. На закони класичної вечірки в опері начхав один Тімоті. Цей, мабуть, реперському прикиду буде вірний на королевському прийомі. Дрес-код однаковий для всіх, і секюріті не дрімають. Порушника світських правил врятувала тільки супутниця. Міс Росії 2003 Вікторія Лопарєва виявилася вище за бойфренда на дві голови. В знанні етикету в тому числі. Секюріті зглянулися, хай хлопчик дізнається, що воно таке опера. Але надалі, щоб знав, культурний центр опера в Дніпропетровську має намір тримати дуже високу планку. Можу сказати, що господин Андрій Павелко зробив невозможне. Я думаю, что на сегодняшний день в Украине, я не думаю, я уверена, нет ни единого аналога культурному центру опера. И столица должна завидовать Днепропетровску. Приезжали сюда люди из Москвы, которые открывали знаменитый клуб Дягилев и тоже были в глухом шоке. В очікуванні кращого світового сопрано сцена опери не порожнює. Виконавці рангом понижче та віком помолодше розважають шановну публіку від обласного прокурора до митрополита, від губернатора з його помітно вагітною супутницею до спортивних функціонерів. Панство відпочиває зі смаком, а вокальна молодь перевіряє акустику. Люстра резонує дуже пікантно і сексуально немножко. Надія української опери Галина Гаврилко, вона ж діва, тремтить в очікуванні своєї кумирки. Для мене велика честь дійсно петь з нею на одній сцені. Це мечта моєї життя. Але між нами за 5 хвилин після виходу Монсеррат Кабальє на сцену теж виходить геть. Чому? Залишається тільки гадати. Мабуть, аби не засліпнути від блиску іспанки. А виглядає Кабальє блискуче. Шукати біля роялю стару – марно. Шикарна, пишна жінка дає команду акомпаніатору і починає. Музика.
Бокали від славетного сопрано не лопаються. Співачка старається не завдати новому закладу шкоди. Вона і так обійшлася недешево. Журналістам Кабальє скаржилася, що її фігура ніколи не дозволяла звертатися до кращих кутюр'є. На долю Монсеррат залишалися тільки немодні балахони без форми. Головною стилісткою та модисткою співачки завжди була її мама. Та все це красні слова. 10 відмінностей її вбрання від знаменитих балахонів Пугачової знайти легко. Та присутні їх і не шукали. Всім було достатньо, що Монсеррат співає. І робить це для них.